Вже неодноразово ми стикалися з тим, що ворог робить такі подібні провокації, відтягуючи сили дислокації підрозділів, тобто там, де вони щойно стояли, вони виводять за межі населеного пункту, виставляються з напрямку, де знаходяться сили оборони України, і обстрілюють такі населені пункти. Потім, повертаючись в цей населений пункт, місто або село, пояснюють місцевим мешканцям, що саме так їх збираються звільняти сили оборони України, коли відбуваються руйнування соціальних об'єктів, приватного сектора, житлового фонду і так далі. Це може бути провокація, яка налаштована на те, щоб відвернути людей, місцевих мешканців, від сподівань на сили оборони. Так само це може бути і одним з елементів гібридної війни, і такою пасткою затягуванням, тобто відтягування сил противника на дальшу відстань, а потім, як сили оборони намагатимуться провести якийсь штурм або висадку, вони їх накриють вогнем. Тому справді дійсно ми перевіряємо ретельно інформацію і свої плани будуємо тільки на перевірених даних. Наразі бачимо, що окупанти маневрують лівим берегом, намагаються знайти собі нові місця дислокації, оскільки усвідомлюють, що вогневий контроль, який встановлюють сили оборони, досить результативний і потужний.